Побої у слідчому ізоляторі. Родичі ув'язаних у Луцькому СІЗО звинувачують адміністрацію та конвоїрів у застосуванні фізичної сили. Кажуть, рейвах в ізоляторі триває вже третій день. Вчора близько 10-ї вечора на телеканал «Аверс» зателефонували родичі в'язнів Луцького СІЗО і повідомили, що їхніх рідних побили. За словами співрозмовника, вже третій день в ізоляторі рейвах. Двоє з в'язнів порізали собі вени. Три дня підряд тут з Львова, з Києва і кожен з їх проїжджали. Перший день обиск спокійно, другий день так більш-менш, але на третій вже почали виводити з камери і тупо бити людей за те, що почали визвучати. Провоцирують людей, побили тут трохи людей, люди повскривалися там, повскривали ложки, дружніше. А скажіть, будь ласка, скільки людей вскрили собі вени? Ну, я знаю про двох. Ага. Побили чотирьох чи п'яти. То так, серйозно, скоро приїхали, нічого взагалі не роблять. Як повідомив речник Західного міжрегіонального управління з питань виконання кримінальних покарань Міністерства юстиції Мирослав Демків, вчора в одній із камер проводився загальний обшук. За його словами, в цей час засуджені висловлювали незгоду з діями адміністрації та намагалися чинити фізичний опір. До п'ятьох осіб було застосовано спеціальні засоби, а саме кайданки. Викликано на місце події слідчо-оперативну групу, медик оглянув вказаних осіб. Пояснення написати вони слідчо-оперативній групі відмовилися. Жодної медичної допомоги не потребували, ситуація надалі на даний момент контрольована. В цей же час в іншій камері один із засуджених демонстративно наніс собі легке пошкодження передпліччя, єдину царапину. Як переконує Мирослав Демків, цей чоловік теж був оглянутий лікарем, проте медичної допомоги та госпіталізації не потребував. Зі слідчими він спілкувався, а от написати пояснення відмовився. Речник запевнив, що всі ув'язнені, які порушували режим тримання під вартою, ізольовані від інших в'язнів. Факти зареєстровані та проводяться службові перевірки. Олена Лещук, Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.